Терапевтичний корпус Бучацької міської лікарні опалюють від спиртзаводу, розповідає завгосп лікарні Іван Скиба. За його словами, таку співпрацю розпочали у 2021 році. Тоді проклали теплотрасу, завдяки якій гаряча вода зі спиртзаводу нагріває воду у лікарні. Вони теплу воду подають нам на теплообмінник. Наша вода йде через теплообмінник, стикується через металічну основу, нагріває нашу воду. Їхня вода повертається на завод для охолодження, а нам нагріває нашу воду і нас забезпечує повністю лікарню опаленням. Нам вистачає їхньої температури для повного забезпечення навіть в морози. Іван Скиба каже, корпус раніше опалювали твердим паливом, дровами та вугіллям. Твердопалений котел зберігають. Якщо в нас виникає проблема, що виключає спиртзавод опалення, вони нас попереджують заздалегідь. Ми маємо на другому корпусі кочегарів, ми можемо забезпечити, ми маємо заготовлені дрова, ми маємо заготовлене вугілля. І в разі потреби такої, що нема від них опалення, ми можемо собі самі запалювати. Заступник директора Бучацького мальтозного заводу Олександр Гулько розповів, гаряча вода на заводі в надлишку. Мальтозним заводом, от він знаходиться отам, проведено, сюди підведено труби, апарат працює, охолоджується апарат і за рахунок цього тепла обігрівається оце приміщення. В виробництві застосовується апарат, коли воно йде циркуляція води, вода нагрівається, її треба охолоджувати. Ми її охолоджуємо в градільні наші і також за рахунок цього підключення вода також охолоджується. Нам вертається вже холодніша вода. За словами Олександра Гулька, вирішили обігрівати лікарню безкоштовно. До нас звернулися з проблемою, що є в лікарні погана котельня, недостатньо тепла акумулює, і ми погодилися це зробити. Звичайно, затрати є, вони в зв'язку з тим, що вода качається по системі, то є затрати, але ми вже пішли на ці затрати, щоб для мешканців району і громади було тепло в лікарні. Заступниця директора з лікувальної роботи Оксана Вишневська каже, медзаклад розрахований на 100 пацієнтів. Це є терапевтичний корпус Бучацької міської лікарні. Він має 3 поверхи. На першому і другому поверсі це є терапевтичне і неврологічне відділення, де лікуються люди з відповідними проблемами. А на третьому поверсі в нас є дитяча консультація. У Бучацькій міській лікарні є 4 корпуси, розповідає голова Бучацької громади Віталій Фрейк. За його словами, за опалення корпусу, який під'єднаний до спиртзаводу, не оплачують. Так, каже, громада економить 500 000 гривень за один опалювальний сезон. Цей проект був реалізований біля 2 років тому, саме тому, що ми розуміли, що є надлишок тепла при виробництві спирту. Цей надлишок десь треба було дівати, тому вирішили провести теплотрасу до нашого корпусу лікарні. І відповідно за рахунок тепла, яке виробляється під час виробництва спирту, ми опалюємо наш корпус лікарні. Ми, значить, економимо на робочій силі, тому що нам не треба стільки працівників. І відповідно економимо теплі, бо тепло дає нам мальтозний завод. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.